У нашому селищі знайшлося багато бажаючих покращити свій фізичний стан, відвідуючи спортивний зал. Хоча ми і працюємо лише другий тиждень, але відвідувачів достатньо багато. Особливо молоді дуже багато. І в мене, як у тренера, на індивідуальне тренування також доволі щільний запис. Роботи вистачає. У спортивному залі знаходиться досить велика кількість тренажерів, тож ми вирішили поцікавитися, який користується найбільшою популярністю. Наразі фаворитів серед тренажерів немає, вони плюс-мінус однаково задіяні. Графік роботи – з 12 до 21 години, але найбільш актуальним є час з 16 до 20 години. Найбільше всього відвідувачів приблизно з 4 години і до 8 години вечора. Кожен, хто починає займатися спортом, очікує у короткий термін отримати результат. Тому ми поцікавилися, наскільки це можливо. Якщо у вас правильно складена тренувальна програма і ви регулярно відвідуєте тренування, якщо у вас поставлена техніка і налагоджене харчування, то перші зміни можна помітити вже приблизно через місяць. Але це все дуже індивідуально, в будь-якому випадку це довгий процес, і це потрібно розуміти. Ангеліна зазначає, що 50% успіху залежить від харчування. Харчування відіграє надважливу роль, я би навіть сказала фундаментальну. Приблизно 50% вашого успіху буде залежати саме від харчування. На своєму прикладі вона демонструє, що немає нічого неможливого на шляху до досягнення поставлених цілей.